У Одесі відразу два президенти. На економічний форум у місто прибув Володимир Зеленський, президент український, та Анджей Дуда, гарант польський. І чи то заради відразу двох лідерів, а чи то свого настільки люблять, одеські комунальники вищипали траву поміж бруківками на Французькому бульварі. Зробили ямковий ремонт на вулиці Леха Качинського, а патрульні евакуювали навіть правильно припарковані автомобілі довкола пам'ятнику Катерині. Хоча патрульна поліція стверджує, що евакуатор таким чином просто перепарковував авто, а не відвозив їх до штрафного майданчику. Мовляв, інформацію про вивезення автівки передали до найвищого відділку. А голови країн взяли участь у Україно-Польському економічному форумі. Декларована мета – це зближення економік, поглиблення співробітництва між Києвом та Варшавою, взаємна допомога та дружба. Відомо, що мета України – повноцінне членство у Європейському Союзі, ми завжди можемо розраховувати на підтримку Польщі у досягненні цієї амбітної і цілком, я в цьому впевнений, реальної мети. Підписали навіть один документ про наміри глибокого співробітництва між адміністрацією морських портів України та аналогічним польським підприємством. За ним вантажів у Чорному та Балтійському морях має стати більше, а Гданськ та Одеса будуть працювати тісніше. Ми думаємо про цей розвиток у майбутньому, чи я дуже дякую вам. Чи ми можемо говорити про цей розвиток з піднятою головою? Тому що якщо ми будемо старатися і ми будемо діяти у цьому напрямку, тоді будемо досягати цього розвитку. Також гаранти домовились про спільні покращення роботи українсько-польського кордону, збільшення квот на українське вантажоперевезення у Польщі та ще про декілька взаємних ініціатив. Окрім того, Зеленський зазвичай закликав польських бізнесменів інвестувати в Україну. Український бізнес дедалі впевненіше почуває себе у будівництві, у торгівлі та наданні послуг, вантажних перевезеннях, IT, сфері харчування та також в ресторанному бізнесі. Тобто успішний польський бізнес в Україні та український у Польщі – це сигнал всім, хто приглядається, хто сумнівається або чекає кращих часів. На мою думку, нинішній період – це вікно нових можливостей. Зеленський разом з Дудою також здійснили декілька протокольних візитів у Одесі. А польсько-український економічний форум триватиме ще один день. На ньому західні бізнесмени матимуть змогу поспілкуватись із українськими колегами і, можливо, домовитись про спільні проекти.